OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Міністр оборони Сполучених Штатів генерал Ллойд Остін, коментуючи потребу України 100 тисяч гаубиць та 300 ракетних систем для перемоги над Росією, заявив, що його країна готова надати все і допомогти Україні бути успішною. Про це він сказав у відповідь на запитання видання «Зовнішня політика», повідомляє сайт Пентагона. Також міністр оборони Сполучених Штатів нагадав про вже надану Україні військову допомогу від США і партнерів, які також долучились до підтримки України зброєю. У нас є партнери з усього світу, які готові допомогти Україні суттєво. Ми вже надали значну кількість гаубиць і значну кількість 155-мм боєприпасів, а також багато інших речей. Ми будемо продовжувати працювати, щоб якомога швидше отримати більше, щоб допомогти їм досягнути успіху. Ми зосереджуємось на тому, щоб давати їм те, що необхідно для захисту їхньої суверенної території, підсумував Остін. Раніше повідомлялось, що Україні для перемоги над Ерефією у цій війні потрібні 1000 гаубиць, 300 реактивних систем залпового вогню, 500 танків, 2000 одиниць бронетехніки та 1000 дронів. І ми ще не говоримо про створення системи протиповітряної та протиракетної оборони. А це передбачає отримання американських літаків та систем протиракетної оборони «Петріот». В Брюсселі на полях засідання міністрів оборони країн НАТО відбудеться також третє засідання так званої контактної групи, яка стосується безпосередньо військової підтримки України. Ми знаємо, що попереднє засідання, перше таке, відбулося на американській базі Рамштайн у Німеччині, і друге відбулося віртуально. Ці всі засідання координує і, власне, ініціював міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін. Тому третє засідання відбудеться зараз. Ми знаємо, що кожне засідання завершується якимось конкретними результатами і оголошеннями низки країн про передачу нових і нових систем, які потрібні саме на тому чи іншому етапі війни. Ми знаємо, що попередня така зустріч, яка була віртуально, вона завершилася тим, що 20 країн оголосили про нову підтримку Україні військову. І, зокрема, Данія оголосила про передачу гарпунів, які допомагають якраз обороняти берег, українські береги. І також ми очікуємо якихось конкретних рішень після цього засідання також. І ще, що стосується цієї телефонної розмови між головнокомандувачами, то, знову ж таки, Сполучені Штати наголосили на тому, що Україна є ключовим партнером НАТО, і що Сполучені Штати твердо віддані національному суверенітету та демократичним принципам і будуть підтримувати і стояти пліч-опліч із Україною. Тому, знову ж таки, це дуже важливі меседжі, які лунають на кожній такій зустрічі, телефонній розмові, і вони продовжують надходити і говорять Сполучені Штати, що будуть стояти з Україною стільки, скільки буде потрібно. І, я думаю, можемо зачитати останню звідти. Так, Юлю, бачу, так, коментарі. Отже, нас дивиться Київщина, та Київ, Рівне, Тернопільщина, Обухів, Віталії, місто Верса вітає наш також. Також передає вітання, передають вітання у Варшаві, дивляться нас, бачу, у Львові, у Стрию, також Дніпро передає вітання, Дрогобич, Луганськ, Львів. Друзі, дякую вам за ваші коментарі. Бачу, є одне запитання, хочу зачитати. Якщо, нагадую, якщо маєте також якісь речі, які вас цікавлять, то ставте їх в коментарях, ми з Юлою спробуємо їх зачитати, відповісти. Отже, Олег Трешівський питає, чи збільшили вже кількість комплексів «Хаймерс», що таки обмежується постачання 4 комплектами. Наразі йдеться про 4 установки, те, що ми знаємо, хоча можемо очікувати, що це перший транш, і, можливо, більше побачимо згодом, але зараз йдеться про 4. І, наскільки ми знаємо, зараз триває ще навчання на цих установках за межами України. За оцінками Пентагону, воно могло зайняти так декілька тижнів, 2-3 тижні. Тому ми очікуємо, насправді, почути якісь нові дані від Пентагону, коли ці установки вже потраплять до України, коли вони зможуть бути задіяні у бою. Але, насправді, якщо ми, Юлю, пам'ятаємо, що оголосила їхню про передачу 2 тижні тому, але ми знаємо, що ці установки, вони вже були в регіоні, їх не постачали зі Сполучених Штатів, вони вже були розміщені довкола України. Тренування. Так, але потрібно тренування. Тому очікуємо, насправді, що найближчим часом воно закінчиться і зможуть ці 4 установки потрапити до України. Але, друзі, знаєте, важливо хочу тут також додати. Я слухав, насправді, і ми говорили також з експертами про те, наскільки багато це 4 установки, мало, багато, наскільки вони можуть вплинути. Дуже важливо розуміти, що в чому їхня є важливість, попри ніби невелику кількість. Так, по-перше, точність.
Вони мають GPS навігатори, тобто вони дуже точними є ці ракети. І по-друге, швидкість перезарядки. Ми знаємо, наприклад, що смерчі російські, час перезарядки їхні триває годину. А Хаймерс приблизно декілька хвилин може перезаряджатися, і одна установка вона вміщає 6 ракет. Тому, в принципі, час і швидкість ударів, обстрілів з цих установок, вони є швидшими, ніж із російських установок. Але, знову ж таки, чекаємо побачити дані наступних пакетів, що буде запаковано там. Але поки що ми знаємо про 4 установки, на яких завершують навчатися українські військові. Але, безумовно, розуміють і в Сполучених Штатах, і українські дипломати, які працюють тут у Сполучених Штатах, вони розуміють, що часу в Україні немає на зволікання. І зрозуміло, що нові установки, які передаються, вони потребують навчання, однак і 3 тижні видаються дуже великою кількістю, часом якого в Україні немає. Правильно. Тому ми чули від послині України в Сполучених Штатах Оксани Маркарової, вона говорила про те, що коли лунають нові оголошення, це не значить, що припиняється якась робота. І вона запевняла, принаймні, наших кореспондентів, говорила про те, що насправді дипломати продовжують цю роботу, пояснюють західним партнерам, не лише в Сполучених Штатах, про те, що треба, щоб артилерійські установки, новітні озброєння надходило на постійній основі для того, щоб українці, що найперше, могли зберегти більше життів. Тому що сказала Оксана Маркарова, для України важливо життя кожного солдата. Якраз системи, такі як Хаймерс, вони дозволяють тримати противника на досить великій відстані і тим самим зберігати життя українських військових. І також ми чуємо заклики від американських конгресменів, насправді. Вони закликають адміністрацію Байдена не зупинятися, не сповільнятися, а зробити все можливе для того, щоб Сполучені Штати могли зробити так, щоб українці перемогли. Тобто посилити позиції українців як на полі бою, артилерійськими установками, які надзвичайно важливі, так і за столом переговорів. Знову ж таки, питання переговорів говорить про те, що насправді Україна має сама вирішувати, коли це має статися, чи має взагалі статися з росіянами. Однак завдання західних партнерів, як бачить, це низка конгресменів і від Демократичної, від Республіканської партії, це посилити Україну. Давайте, власне, послухаємо один із коментарів, який записала наша колега з грузинського відділу. Це коментар конгресмена-республіканця Майкла Маккола. Right now is critical because the Russians are gaining some ground. Ситуація зараз критична, тому що росіяни набирають обертів. Ми повинні дати українцям артилерію більшої дальності, щоб вони змогли не лише гідно зустріти росіян, але й, сподіваюся, перевершити їх. Мене хвилює, що що більше часу піде на передачу цієї новітньої зброї, то більше це сприятиме довготривалому конфлікту. На мою думку, це має закінчитися швидко. Але я вас запевняю, що американці і наші союзники по НАТО будуть з Україною стільки, скільки буде потрібно для перемоги. Я вважаю, що це має бути політикою США і НАТО зробити все, щоб Україна зберегла свій суверенітет і відштовхнула росіян до кордонів. Зараз багато людей говорять про можливість переговорів, але зараз це складно через воєнні злочини, звірства, які ми бачили у Бучі, і те, що ми бачимо у Маріуполі. Ми задокументували це все. Стрілки годинника складно повернути назад. Чи почали б ви вести переговори з Гітлером, щоб віддати йому Чехословаччину та Польщу в обмін на мир? Я думаю, що Путін переступив межу настільки своїми воєнними злочинами, що це дуже ускладнює питання переговорів. Врешті-решт, все насправді залежатиме від українського народу та президента Зеленського щодо того, чи вони захочуть про щось домовлятися. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.